Тіла знищених російських окупантів, що розкладаються, це окрема проблема для українських збройних сил. Адже наша держава, дотримуючись норм міжнародного гуманітарного права, зберігає їх, аби потім можна було віддати країні, що напала, або обміняти. Нині у різних українських містах триває ексгумація. Опізнати тіла не просто, лише в одиниць знаходять документи чи банківські картки. Як триває процес встановлення осіб російських військових злочинців, бачив Даніїл Самсонов. Лише у цьому вагоні за кілька десят тіл знищених окупантів. Російське військове командування добряче ускладнило роботу нашим фахівцям-ексгуматорам, бо свідомо відправило своє гарматне м'ясо в Україну без документів. У спеціальному вагоні-рефрижераторі фахівці починають огляд тіла знищеного російського солдата. Два дні тому його викопали із землі у Бучанському районі. Цивільні поховали його та ще понад два десятки трупів, які лежали просто під будинками. Є тут і ліквідований екіпаж збитого російського вертольота неподалік Макарова. У решті вагонів вже оглянуті тіла з Харківщини та Запоріжжя. Тут є тіла представників Росгвардії. Тобто тих, які мали потім наводити тут порядок після того, як окупаційні війська просувалися вперед. Тут є тіла тих, хто мав придушувати мирні протести, розганяти мітинги і наводити тут порядки а-ля «Руський мір». Мета української влади – діяти за міжнародними конвенціями, гідно ставитися до вбитих ворогів та ідентифікувати їх. Це буде доказом для майбутніх судів. Всі речові докази, які стосуються ідентифікації особи, викладаємо на білий мішок. У тіла немає голови, однак пошуковці знаходять бейджі Збройних сил РФ та прізвище військового. З великою вірогідністю, що це є солдат Російської Федерації на прізвище Алхунов А.Р. Та поки це аж ніяк не висновок. На військовому могла бути чужа форма. Шансів ідентифікувати особу без документів майже немає. За словами радника міністра внутрішніх справ Вадима Денисенка, це перша війна в історії людства, коли одна з армій відмовляється забирати своїх померлих. Парадоксально, але не поспішають по них і рідні загиблих росіян. Перш за все, це батьки і це родичі померлих. Страх перед владою, яка їм говорить про те, що нікуди не йдіть. Ми все за вас порішаємо. А з іншої сторони, якщо ви кудись підете, то ви не отримуєте компенсації. Перемагає бажання поховати по-нормальному власних дітей, чоловіків або просто близьких родичів. Україна ж очікує, що Росія передасть генетичну базу з даними своїх солдатів. Але Москва не поспішає це зробити. Тому українські фахівці відбирають матеріали, аби за допомогою ДНК встановити особу. Були масові випадки, коли в залишеній, в розбитій бронетехніці противника наші військовослужбовці вилучали цілі стопки, пакети з документами, абсолютно нові військові квітки, солдати 2001-2002 року народження. Більшість оглянутих тіл – це загиблі сержанти, трапляються навіть офіцери та прапорщики. Багато хто з них – мародери, в кишенях знаходили золоті прикраси, валюту або просто біжутерію. Якщо їх Росія не забере, то за кошти державного бюджету України на українській землі вони будуть поховані. Ті, кого якось змогли ідентифікувати, буде стояти бірочка «Рядовий Іванов, військовослужбовець країни-агресора». Та поки наша держава дотримується норм міжнародного гуманітарного права і зберігає трупи у спеціальних умовах. Спільно Збройні сили, СБУ та Нацполіція зараз працюють, аби опізнати тіла та вийти на зв'язок з рідними знищених злочинців. Родичам прагнуть повідомити, що їхні члени сім'ї загинули саме на війні, а не на спецоперації, і що Росія не поспішає доставляти їх додому. Даніил Самсонов, Дмитро Кобзар, Факти, ІСТВ, єдині новини.